В процесі соціалізації, коли людина хоче стати частиною суспільства, перед нею постають певні питання. Хто я, який я, що я вмію гарно робити, в чому моя особливість, з якими людьми мені буде комфортно спілкуватися, дружити, працювати або створювати сім'ю, якщо то хочеться. Глибина аналізу і рефлексії окремо взятої людини тут вже може варіюватися, але для успішної соціалізації хоч якісь відповіді на ці запитання потрібні. Зазвичай, коли людина живе, потрапляє у різні ситуації, аналізує свою поведінку, бачить, що у неї є певні схожості або відмінності з іншими людьми. Іншими словами, протягом життя формується певне уявлення про себе або я-концепція. У стосунках з іншими так само. Взаємодіючи з іншими людьми, ми відчуваємо, що певна поведінка інших нам подобається, а інша не дуже, або зовсім не подобається. І методом проб і помилок ми напрацьовуємо певні очікування до інших. Але конкретики в цьому все одно немає, особливо якщо ми говоримо про стосунки, в яких людина хоче розслабитися, поводитися природньо або бути собою. Але яким людям потрібне наше з вами бути собою, і які саме якості і поведінка інших людей дійсно доповнили б нас самих, залишається туманним. В соціоніці на ці запитання можна знайти більш конкретні відповіді. Так, кожен з нас є представником певного типу інформаційного метаболізму. Ми певним чином сприймаємо, оброблюємо і видаємо інформацію. І наш інформаційний продукт, якщо так можна виразитися, потрібен не усім людям, а лише певній частині соціотипів. Так само і нам потрібен конкретний інформаційний продукт, підсвідомим пошуком якого займається такий блок психіки, як SuperIt. Привіт! Мене звуть Яна, я займаюся соціонікою. І в цьому відео я розповім вам про такий блок психіки, як SuperIt. SuperIt є 1/4 психіки за моделлю А в соціоніці. Як і суперего, так і SuperIt – це такі блоки, за якими суспільство включається у наші з вами справи, у справи людини. Відмінність полягає в тому, як це відбувається. Якщо суперего спрямоване на адаптацію до соціуму через засвоєння певних норм і правил оточення, і муки совісті, що виникають у цьому блоці, пов'язані з тим, що людина, якій, здається, не виправдала очікувань оточення щодо прояву тих аспектів інформації, які знаходяться у суперего, і цей страх бути відторгнутим від оточення підштовхує людину набирати якомога більше досвіду і інформації, наробляти нормативи за тими аспектами, які там знаходяться, то за блоком SuperIt людина навпаки підсвідомо шукає тих, які можуть виправдати її очікування. На основі цього відбувається оцінка оточення, наскільки воно надійне, наскільки опікується самою людиною. Це відбувається автоматично. Сама людина може навіть не чітко усвідомлювати або взагалі не усвідомлювати, що саме вона потребує і чого саме вона очікує. Але цей закладений в нас механізм підказує це у процесі взаємодії з людьми через приємні або неприємні почуття від людей. Якщо поруч є люди, які добре себе проявляють за тими аспектами, які знаходяться в нашому SuperIt, і опікуються нашими потребами, ми відчуваємо довіру до соціуму, потрібність йому. Це насичує енергію, це надихає теж себе проявити, попіклуватися про інших. Але якщо цього не відбувається, людина відчуває антипровину. Це такий термін, про який писала ще Ауша Августіна Вічутте. Це провина за інших, за те, що вони не відповідають нашим очікуванням, не надають нам те, що потрібно. І ця провина буває настільки ж сильною, як і провина суперего. Людина при цьому відчуває себе покинутою, непотрібною оточенню. Люди, що виправдовують навпаки наші очікування, внутрішньо дуже подобаються, приваблюють. Наприклад, якщо ми говоримо про загальні дихотомії, такі як логіка і етика, сенсорика, інтуїція, екстраверсія, інтроверсія і так далі, то етикам подобаються люди, які вміють пояснити все дуже, розкласти по поличках певну інформацію, показати причинно-наслідкові зв'язки. Логікам подобаються люди, які вміють
без слів здогадатися про емоційний стан людини, про їхній настрій, створити приємну, доброзичливу атмосферу, пожартувати, пояснити, як інші люди до них логіків ставляться, і допомогти налагодити такий безпосередній контакт з людьми. Екстравертам подобаються люди, які вміють підтримати стосунки, попіклуватися про стосунки, бо для самих екстравертів це тягар. Для інтроверта набагато легше, коли поряд є людина, яка може проявити ініціативу, взяти на себе відповідальність, бо їм самим важко це зробити. Звісно, коли ми беремо кожен соціотип окремо, такі привабливі якості уточнюються, набувають певних особливостей. Наприклад, у етико-інтуїтивного інтроверта в суперид знаходяться такі аспекти інформації, як ділова логіка і сенсорика комфорту. Тож цьому типу подобаються люди, які вміють оцінити логічність вчинків інших людей, якість роботи, вберегти від зайвої роботи, налагодити процес так, щоб він був зручним, комфортним і на виконання роботи витрачалося якомога менше часу. І такі люди – це представники соціотипу логіко-сенсорних екстравертів. Загальним поняттям для такого доповнення в соціоніці є дуал або дуальні стосунки. Звісно, інші логіки на дальній дистанції теж можуть приваблювати. Наприклад, інтуїтивно-логічний екстраверт, або, як ще називають його, Дон Кіхот, бачить потенційні можливості об'єктів і вміє пояснити логічну взаємодію між ними, створити таку логічну систему, що могла б розкрити глибинну суть закономірностей природи. Отримувати таку інформацію етико-інтуїтивному інтроверту дуже подобається, бо йому самому важко це зробити. Однак, що частіше представники цих соціотипів будуть спілкуватися між собою, то яскравіше будуть проявлятися розбіжності між тим, що саме вони очікують за суперід, і що вони можуть дати одне одному. Там, де етико-інтуїтивний інтроверт хоче підтримки справами і створення комфорту, Іле дає не те, що очікується, не те, що потрібно. Там, де Іле хоче теж створення комфорту, емоційний заряд, то етико-інтуїтивний інтроверт дає не те, що очікується. Не тому, що вони не хочуть, а тому, що просто не можуть цього зробити. І як наслідок виникає напруга, яка поступово зростає, бо типні цінності і реакції не збігаються. І той інтерес, що був на дальній дистанції, поступово зникає. І такий результат може бути доволі неочікуваним для людей, бо на близькій дистанції виявляється, що інша людина не та, якою б хотілося, щоб вона була, а стосунки виявляються, розвиваються не так, як очікувалось. І люди прагнуть повернутися до того стану приємності, який був раніше, спочатку натякаючи щось не так, потім відверто кажуть, а згодом це виливається у відкритий конфлікт. А якщо стосунки такі, що з них так просто не вийдеш, наприклад, вже є сім'я, спільний побут, діти, або це робочі стосунки, і люди постійно перебувають в такому напруженому стані, і що ближче починають взаємодіяти з іншим, намагаючись налагодити стосунки, то гірше стає. І навіть якщо б люди знали про свої соціотипи, це б все одно не допомогло б вирішити проблему, бо в близьких стосунках людина хоче легкості, комфорту, вона прагне бути собою, не діяти з постійною обережністю, боячись, що якось не так її сприймуть чи зрозуміють. А в недуальних стосунках, де за суперід не збігаються аспекти інформації, цього добитися неможливо. Саме тому так важливо, особливо в молодому віці, коли людина тільки починає таке доросле життя, починає вступати в певні стосунки, або хоче побудувати певні стосунки, потрібно дізнатися про свій соціотип і соціотип свого дуала, бо потім, коли вже є стосунки, змінити щось набагато важче.
І дуальний досвід також важливий для дітей, оскільки дітям, які народилися в дуальних стосунках, легше потім теж шукати дуалів і легше соціалізуватися. Перейдемо до структури блоку суперид. Блок суперид складається з 5-ї, або її ще називають сугестивної, та 6-ї, або активаційної функції. Так само, як і блок суперего, суперид є потенційним блоком, за яким відбувається накопичення потенційної енергії. Іншими словами, це збирання інформації за аспектами цього блоку. Різниця тут у тому, як це відбувається. Якщо суперего накопичує її, очікуючи оцінки від інших, від соціуму, то суперид навпаки чекає підтримки інших і оцінює соціум, наскільки він здатен проявляти себе за тими аспектами, які знаходяться в суперид. Згідно з енергоінформаційним метаболізмом, 5-та функція знаходиться на першому такті накопичення потенційної енергії разом з 3-ю функцією. Якщо за 3-ю функцією суперего важливий власний досвід людини, вона сама прагне накопичити якомога більше інформації, шукає джерела, іноді навіть себе кидає в ситуації, що дозволяють набратися досвіду, отримати критику або схвалення соціуму за тим аспектом інформації, що знаходиться в 3-й функції, і таким чином людина включається в соціум, набирає норми соціально очікуваної поведінки, то за 5-ю функцією людина очікує, щоб цю інформацію надали інші, бо сама слабо розрізняє ті інформаційні сигнали, які йдуть на неї за цим аспектом. З однієї сторони, вони сприймаються як щось дуже дійсно важливе, без якого не обійтися, а з іншої сторони, це як якийсь незрозумілий шум, і людина добре себе відчуває лише в тому випадку, коли з'являється той, хто може розрізнити ці сигнали, пояснити, показати. За цією функцією, на думку людини, дуже легко впливати, тому ця функція називається сугестивною. Але така інформація зазвичай сприймається з вдячністю, легко. Такий актор, як Клінт Іствуд, є представником соціотипу логіко-сенсорного екстраверту. І він казав про себе таке, що не знає чому, але його приваблюють особистості, які шукають сім'ю, прагнуть до єдинства. І він думає, що це тому, що він завжди відчуває повагу і симпатію до людей і сімей, для яких важливі близькі стосунки. А чому так відбувається? Тому що на 5-й функції у логіко-сенсорного екстраверта знаходиться такий аспект, як етика стосунків. І будь-якого логіко-сенсорного екстраверта приваблюють люди, які вміють підтримати стосунки, поспівчувати, знають, як налагодити зв'язок з людиною. Їм подобається, коли інша людина прив'язується до стосунків, до людини, що і створює оце відчуття єдинства, сім'ї, і дає логіко-сенсорному екстраверту впевненість у тому, що у нього є надійний тил, що ці стосунки не зникнуть, що ця людина не покине його, не зрадить. А що зі свого боку логіко-сенсорний екстраверт дає своєму дуалу етико-інтуїтивному інтроверту? Можемо прослідкувати на прикладі того ж Клінта Іствуда. Один із його колег казав про нього так, що Клінт звільнив кінорежисуру від стандартів, і він дуже швидко працює, дуже швидко приймає рішення, що і є проявом цієї екстраверсії і ділової логіки. Ельсе впевнений у тому, як налагодити ефективний робочий процес, вибудовує цей процес. І це надає етико-інтуїтивному інтроверту, вибачте за тавтологію, впевненість у тому, що є головним, а що є другорядним. Бо сам ЕІ, як етик, дуже часто губиться в цьому. І якщо звикає до певного підходу в роботі, то йому важко його змінити, навіть якщо він доволі неефективний. А логіко-сенсорний екстраверт одразу бачить, скільки зайвих рухів робить людина в своїй роботі. І прямо про це каже. Дуже важливо, щоб ця функція не оминалась і на неї був постійний
потік інформації від інших, що і надає оцієї потенційної енергії. Без цього людина губиться, як без компасу, відчуває таку душевну порожнечу, тому завжди намагається потрапляти у ті місця, де отримує таку інформацію. Це розслабляє, надає відчуття такого насичення, душевного спокою. Коли зустрічаються люди і йде вплив на цю п'яту функцію, в дуальних стосунках особливо, то люди просто не хочуть іти одне від одного, хочеться розмовляти і розмовляти, навіть уже начебто закінчили розмову, і все одно з'являється якийсь такий момент, про який хочеться сказати. І ти кажеш, і знову починається розмова на годину. І отак от не можеш розійтись. Хорошим прикладом такого ефекту є Вікторія і Девід Бекхем. Вікторія – логіко-інтуїтивний інтроверт, а Девід Бекхем – етико-сенсорний екстраверт. І вони в документальному фільмі «Бекхем» розповідали про початок їхніх стосунків, і його друзі теж розповідали, як Девід постійно розмовляв з Вікторією телефоном, як він закривався у ванні і там до години ночі міг з нею проговорити, або проїхати там 4 години, щоб з нею побути 20 хвилин. Ось так от проявляється саме оце насичення за п'ятою функцією, проявляється дуальний зв'язок. І те, як інша людина у себе проявляє, що, як вона говорить, діє, дуже приваблює. Інша функція суперід, 6-та функція, знаходиться вже на другому такті енергоінформаційного метаболізму разом з 4-ю. Але вплив на 4-ту функцію зазвичай неприємний, адже будь-які зауваження показують, що ти не вписався в очікування соціуму. Хоча, коли таке трапляється, у людини це викликає таке обурення собою, і вона намагається довести іншим, що ні, я дійсно знаю, що тут робити, я варта чогось. І начебто з останніх сил напружується і починає за цим аспектом щось робити. І, можливо, навіть потім людина скаже, що такі зауваження було коректним, потрібним, але в самому моменті вплив на 4-ту функцію дуже неприємний. Вплив на 6-ту функцію блоку суперид, навпаки, приємний, він надихає, активізує. За 6-ю функцією людина теж очікує підтримки від інших, і коли вона є, одразу у людини покращується настрій. Якщо людина перед цим була пригнічена, то буквально 30 хвилин впливу на 6-ту функцію ви людину просто не впізнаєте. Наприклад, для етико-інтуїтивного інтроверту це піклування про їхній фізичний стан, облаштування комфорту. Для логіко-сенсорного екстраверта це звертання уваги на потенційні можливості людей, ситуацій. Для інтуїтивно-логічного інтроверта, коли інша людина вміє швидко і легко налагодити контакт з людьми, організувати їх, що самому Іллі або Бальзаку важко дається. Але такий момент, якщо на 5-ту функцію потрібен постійний потік інформації, то на 6-ту функцію вплив має бути ситуативним, щоб не відбувалося такої переактивізації, перенасичення. І такий ситуативний вплив можливий лише в дуальних стосунках. Постійний же вплив на 6-ту функцію відбувається в активаційних стосунках. В активатора ті аспекти інформації вашого суперид знаходяться в іншому порядку, тому і вплив на 6-ту функцію постійний, бо у активатора це найсильніша базова функція. Спочатку в таких стосунках людина дуже сильно заряджається, наче ні звідки просто з'являються сили щось зробити. Проте при цьому оминається перший такт монополізму, насичення потенційною енергією, тож згодом людина відчуває себе дуже виснаженою. Тому дуал – це не тільки той, хто має засильні сторони, аспекти вашого суперего, а й той, у кого вони розташовані у певному порядку. Це визначає і ритм, і підхід до життя. Як же сама людина проявляє себе за суперид? Зазвичай самостійний прояв цього блоку дуже важкий.
І вмикається він тоді, коли людина вже просто не має іншого вибору, залишилася просто сама з собою, наодинці. Повноцінно себе проявляти за суперит дуже важко, тому що це найменш усвідомлений блок психіки. За відсутності підтримки зі сторони людина починає жертвувати собою, розпорошувати свої сили. Але навіть така жертовність, скоріше, як крик про допомогу. Подивіться, я вже просто з останніх сил це роблю. Допоможіть мені хтось, зупиніть мене, покажіть, як правильно це робити. Дуалізовані люди так не жертвують собою. Вони краще починають розбиратися в відповідному аспекті світу, бо їм є на що спертися. Можна сказати, як висновок, що суперит – це блок, який допомагає утворювати зв'язок між оточенням і людиною, в якому ви виступаєте і як отримувач певної інформації, споживач, природжений споживач певної інформації, і шукаєте саме ті місця, ситуації, людей, які піклуються про цей аспект. А з іншої сторони, ви, як надавач певної інформації, можете відчути цінність і потрібність своїх вроджених якостей, думок, дій. Звісно ж, коли поряд є дуали, стає приємніше жити. Тож, визначивши свій соціотип на такі питання, хто мені підходить, знаходиться конкретна відповідь. І далі ви вже переходите на наступний етап. А як знаходити дуалів? А де їх знаходити? Але це вже тема для інших відео. У наступних відео я розповім вже про так звані сильні сторони людини, під якими мається на увазі в соціоніці блоки его та ід. Тож, якщо вам цікаво про це дізнатися, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!